Харків'янка Ірина Бондарова вже більше року живе у Хмельницькому. Разом із 5-річним сином вона завітала до бібліотеки філії номер 11. Для наймолодших тут підготували ігри, руханки та майстер-класи у рамках роботи простору «Вільна мама». У мене малий дуже полюбляє з дітьми бавитися, полюбляє оці такі ігри і спілкуватися з однолітками. І для мене це дуже-дуже вихід, коли вдома потрібно якийсь час приділити собі. Скористатись послугою «Вільна мама» можуть діти віком від 4 до 8 років. До простору запрошують як вимушених переселенців, так і місцевих діток. Усе для того, аби діти ВПО інтегрувались у нове середовище, а батьки мали вільний час на власні справи. Дивимося якісь книжки на людям. Машину, яка називається «Ройс-Ройс». Малюємо кактус. Тут цікаво. Якщо до нас приходять діти молодшого шкільного віку, ми надаємо перевагу рухливим іграм, малюємо, читаємо, настільні ігри. Якщо до нас приходять діти уже шкільного віку, волонтери підбирають індивідуальний роздрукований матеріал, який базується на шкільній програмі, щоб діти за літо не забувалися елементарні речі шкільної програми. Ми готуємо такі ігри, щоб вони дізналися один про одного, скільки їм років, де вони, звідки приїхали, і вони знайомляться дуже легко, вони знаходять спільну мову. Проєкт «Вільна мама» реалізують представниці громадської організації «Жіночий хаб». Послуга діє у Хмельницькому з 2022 року. Цьогоріч завдяки проєкту громадської ініціативи дитячий простір вдалося облаштувати у кількох бібліотеках міста. У нас з'явилися кошти на облаштування просторів дитячих, на закупівлю дитячих ігор, матеріалів для творчості, килимків, ну і різних таких додаткових матеріалів для проведення занять з дітьми. І сьогодні ось якраз вже остання локація відкрилася. Це вже п'ята наша локація в місті Хмельницькому, де працює послуга «Вільна мама». На сьогоднішній день ми вже працюємо на Озерній бібліотеці номер 8, на виставці бібліотеці номер 12, на Ракова бібліотека 14, і от сьогодні на Інститутській. І також у нас є співпраця з бібліотекою обласною імені Тараса Григоровича Шевченка. В 11-й бібліотеці філії простір «Вільна мама» відкритий щоп'ятниці з 11 до 13 години. Бачимо по дітях, їм подобається. І нам приємно, тому що наша бібліотека живе, розвивається, і це наші майбутні так читачі. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.